Друзі, всім привіт! Ось я хочу вам показати деяких наших обітателів нашого лісу. Ось перша змія появилася в нас на участку, повзає ось тут така. Це крестійна змія. Ще молоденька, це ще навіть толком і не виросла. Вона не ядовита. Ось така вона прикольненька лізе. Останавлюється. Їх тут доволі багато в цьому районі. Це, я думаю, оце одна із самих розпространених змій в Южній Кароліні. Їх просто багато везде. Люблять лізти, їсти яйця до курей. От якщо у вас кури є, і, то я думаю, що ви регулярно будете сталкуватися іменно з цією змією. Так що, от така от змія. Вони відносяться до удавів. Типа вона хватає жертву, закручує, обматує і її душить. Душить, поки вона не це, а потім її проглатує. Отака це змія. Вони обично охотяться на ящериць. На що вони ще охотяться? На мишей, на крис, якщо вона більшого розміру. Оця змія в состоянні вирости до 6 футів. Це коротка, це десь буде 3 фута. Я думаю, вона в цьому році десь, або в прошлому році тільки вилупилася. Отака вона довга. От вона хорошо лазить по деревам, бачите, на дерево лізе. Дуже гарно лазить по деревам. Прямо на ура. Ось така вона інтересна змійка. Бачите, як гарно лізе на дерево. Просто я взагалі в шокі. Гляньте, як вона просто отак раз-раз-раз і... Ну це на удивління, прямо гляньте. Ніколи б не подумав, що так гарно змії можуть отак інтересно лізти. Я не знаю, чи ви бачили даже. От зараз ми вам все в деталях знімемо і покажемо. Бачите, ось голова така. Давайте приблизимо. От. Як воно, тіло її працює. От, не напрасно кажуть гедота. Але це також Боже творіння. Отак воно лазить по деревам. Надіюсь, вам інтересно це побачити. Прямо сьогодні відео про животних. Геть вилізла, дивіться, на віточку. Я думаю, що, друзі, вам інтересно бачити, на що змії способні. Така молоденька, а так гарно лазить. В деталях. О, лізе повише, повише лізе. Вона старається втекти від нас. Хочу сказати, що змії ніколи людей на людей не нападають, ніколи на їх не пригають. Багато людей дуже преувеличують їхні. Точніше, можна сказати, що в людей грає більше страх проти змій. Змії завжди стараються втекти від людей, уйти десь, уповзти подальше, щоб це. От оця змія теж питається від нас втекти, вона вилізла на дерево, хоче якось сховатись від нас, але ми її все преслідуємо отак. Ось на дерево так вилізла повише аж. Ось наша змія вилізла на таку ветку, втікаючи від неї. Від нас, а ми за нею полізли, щоб вам її зняти. Як то кажуть, є така поговорка. Спочатку бігаєш за зайцем, щоб його сфотографувати, потім бігаєш за зайцем, щоб йому фотографію віддати. А ми так само, змію спочатку зняли внизу, а тепер полізли вверх, щоб їй показати фотографії. А вона сховалася від нас. Вона така мордашка, вона як красивенька. Так, пишіть, друзі, що ви думаєте про цю змію. Бачили ви її в себе в Южній Кароліні? І часто ви пересікаєтесь такою змією наподобі, або наподобі змії. Або напишіть, які ви змії бачили в себе. На участках, або десь вдома. Якщо є щось таке інтересне, давайте пишіть. Дуже інтересно знати, що у вас робиться. Давайте приблизимо її. Ще раз мордочку покажемо. Близько, близько, близько. Така вона приколенька. От
друзі, ось ми зняли змію. Ось вона лазить. Давай ми її. От вона хоче злізти, втікає. Ось такий внизу брюхо, такий животик біленький. На вузлик зовуть. Так, взагалі просто. Це так флексибіліті, так? Щоб було хорошо видно, щоб ви добре роздивилися цю змію і могли повністю представити, як вона виглядає. Ось вона питається до землі добратися, пускаємо її. І, як бачите, вона не питається на мене пригати, атакувати, щоб вбити в мене або вкусити, або щось типу такого. Більшість людей бояться просто змії, ніхто його знає. Це не ядовите, ще раз кажу, не ядовите змія, але в руки не хочеться брати. Все-таки це змія. Но вона не питається нас атакувати. Якщо ми її не атакуємо, така. От, бачите, підставляє паличку, вона так провіряє, от акуратненько так собі. От можна так, піднімаємо її. Позе. Ще раз приподнімемо, щоб подивилися неї, отак. Бачите, вона всячески бачить мене і хоче втікти в будь-якому направлінні. І все. Так, друзі, вирішив я її просто віднести подальше, вбивати я її не хочу, це не є погана змія, щоб її вбивати, вона цього не заслужує. Вона вбиває всяких гризунів нехороших, тому її вирішили просто відправити десь подальше до води, і хай собі вона там живе. Все-таки змія полезна, о, питається втекти. Тримається, от, вона прямо на хвостику тільки. На сонечко, ми її до води десь піднесемо подальше. Хай вона там собі повзає і ловить собі гризунів всяких непонятних, які тут знаходяться. Ось так пригає собі. О, ще чуєте, якісь тут олені бігають. Отут ми її відпустимо, хай собі повзе. Все, ми відпускаємо. Пока. Ну що, друзі, ставте лайки, коментуйте, друзі, обов'язково коментуйте і ставте ваші лайки, вподобайки, щоб нам було бажання робити більш інтересного контенту. Підписуйтесь, так як бачите, у нас шотики не водиться, шотики ви можете не побачити у нас в лісі. Я думаю, стоїть цього. Якщо ви хочете, щоб український контент продвигався, якщо ви хочете, щоб наші україномовні люди робили YouTube-канали, обов'язково коментуйте і ставте лайки. Це дуже важливо для нас, і це хороший показатель, що вам інтересно. Бо якщо ви не будете ставити лайки, коменти, то знаєте, що такі відео YouTube не продвигає. Якщо ви хочете, щоб ваші улюблені блогери продвигалися і робили для вас контент, то обов'язково подобайки і обов'язково коменти, що ви думаєте. Так що це. А всі, хто не розуміє нас на українському язикі, підписуйтесь на наш новий канал, русскоязычний канал, для того, щоб ви могли нас також смотреть і розуміти. У нас є новий канал, який називається Бідун Family. Линк буде в описі і в коментах, щоб ви могли підписатися і посмотрети также видео на русском. Что ж, все, змея себе уползает, ползает, уходит, уходит, а мы идем отдыхать. Что ж тут зараз Маша нам готовить брекфаст, и така мысль интересна появилася, коли я оцю змію відносив, і коли ми за нею наблюдали, як вона себе веде. Це дуже так інтересно і показово. Що я замітив, що змія себе так веде елегантно, так
помаленько, акуратно, такі плавне-плавне движення такі робить. Я просто это, така як дамочка, така поважна, вона така, чого ти мене тут трогаєш, щось типу такого. Ну, така іскусительно якби себе веде. От, оце тепер понятно, чому такі всякі різні нехороші пословиці появляються, коли люди там сваряться чи щось таке непонятне роблять. О, Маша їх готовить. То я стрес ганяю. Стрес ганяєш, так. Руки ще чуть-чуть так, це трасуться. Прям тебе змія прямо атакувала так елегантно, плавно, так іскусительно. Вона могла атакувати, якщо під ноги не дивилась би. Це хорошо, що я йшла і дивилась під ноги, вона прямо по дорозі. Так що це. Загоряла вже. Так, от так. Так що я і прошлого разу змію замітила. Кстати, хто не бачив це відео. Ми теж поставимо в описанні. Обов'язково. Це там був для мене, це був стрес і стресів. Ага, а відео я засняв професійно. І так, як змія їла другу змію. Оце. Вона була дві здоровених змії, взагалі зрослих. І вони там боїкались, їли, а я з Марчиком на руках гуляла, і тут прямо передо мною це сталося. Змія, так. Шок великий. Так, королівська, кстати, тоді була королівська змія, їла оцю саму, що ми ще не бачили, крисину змію. Якщо ви не знали, якщо є королівська змія рядом, то вона їсть всі остальні змії. Це змія-поїдательниця. Якщо ви хочете побачити, як королівська змія виглядає, і ви, можливо, хочете знати, чи у вас такі змії водяться, то ви подивіться це відео. Ви обов'язково будете тепер 100% знати, що це таке за королівська змія. Зміюка. І вона вважається одна з самих полезних змій на участку, якщо вона є. Вона не ядовита. Якщо вона, ну, вона охотиться і вбиває всі остальні змії, які рядом є. Особливо ядовити. Вона має протиоядіє і вона полезна для участка. Так що в описанні дивіться. А от, от так вони, змії, вони такі елегантні. Елегантні, такі дамочки. Медленно такий со стаканчиком все, типа як представляєш, да. От. Тоже ходить. Помагає мамі, бачиш? Угу. Я цю вже пасічку використовувала, то вона і носить. Да. Да. Лілі. Ніце. Помагає мамі. Ну що ж, друзі. Уже 100% на цьому відео ми закінчуємо. Ми чекаємо ваші коменти. Будемо це тепер завжди нагадувати. І побачимося з вами в слідуючому відео. Пока, Елі, помагай, пока. Bye.